інститути наші ж, воно ж Полтавщина, села. Там і в дворах вишки стоять, і качуть нехть, і от, понятно, так. Вже 26 числа лютого місяця біля наших об'єктів були помічені ворожа техніка, танки і їхня озброя. Город ми і села все забезпечували газом, підтримували. Да. Як воно в автоматичному режимі все витримало? Тут не працює. Газова котельня ми не використовуємо. Взагалі. Взагалі. 5 років, 7 років ми не використовуємо. Тому що ходять різні слухи і все може бути. Наскільки потужності завантажені? Ну, на даний час на 20%. Тобто суттєво можна збільшувати? Можна. Агресор робить все для того, щоб Україна замерзла зимою. І технічно вони можуть робити так, щоб вдаряти по об'єктам критичної інфраструктури і знижувати показники видобутку. Отопительный сезон этого года еще до его начала назвали самым холодным за всю историю независимости Украины. Кроме разбитой войной энергоинфраструктуры, особо остро стоит вопрос газа. Украине нужно найти не только деньги на его покупку, но и продавца с необходимыми объемами. Зараз знаходимося, скажімо так, на тому об'єкті, з якого все починається. Любий видобуток газу, нафти, конденсату починається з свердловини. Ми на неї якраз і знаходимося. Зараз працюючих свердловин підключено порядка 45. І це не максимум? Це не максимум. А в скільки можна збільшити разів? Скажімо так, кожна свердловина працює зі своїм дебітом. Не може працювати свердловина з одними тисками, з одними параметрами. Кожна свердловина – це як людина. Зі своїм віком. Є старі свердловини, які пробурені давно, є нові свердловини. І це вже залежить і дебіт, і тиски, і параметри кожної свердловини. Всі ми знали про те, що 24 лютого країна-агресор розпочала масштабну війну проти України. І вже 26 числа лютого місяця біля наших об'єктів були помічені ворожа техніка, танки і їхня озброя. Скажімо так, було страшно чи ні, знаєте, я не скажу. Був такий період, де повинно всім нам було змобілізуватися і попереч всьому виконувати ті завдання, які були перед нами поставлені. Тому об'єкт не зупинявся ні на хвилину. Ми, враховуючи дану ситуацію, прийняли міри предосторожності. Тут по технології працюють два компресорних цеха. Перший модуль і другий модуль. Перший модуль доволі таки потужна машина, і її гул для того, щоб, скажімо так, не компрометувати, не видавати себе, довелось її зупинити, але це ніяк не повлияло на видобуток. Ми продовжували видобувати газ. Також прийшлось прибігнути до так званого світомаскування. Було виключено зовнішнє освітлення. Тобто практично об'єкт на відстані там 100 метрів він не спостерігався. От люди продовжували працювати і виконувати свої завдання згуртовано і, скажімо, в одному напрямку. З працівників ніхто не поїхав? З працівників не то, що ніхто не поїхав, а люди, які знаходилися не на зміні, просилися прийти і чим-то допомогти. Бо в нас працюють люди, як і, скажімо так, з віддалених населених пунктів, так і ті, що знаходяться поблизу. Вони сказали, ми велосипедами приїдемо, давайте чим-то допомагати, давайте якось
в місті виконувати нашу загальну справу. Раніше було потрібно було оператору брати вахтовий автомобіль, їхати дивитися на свердловині тиск і все. Зараз ми це все дистанційно відслідковуємо, все покращили нашу роботу. І навіть якщо додасться кількість свердловин? Їх автоматично сюди вноситься програма і далі ми їх відслідковуємо. Ось ми бачимо трубний простір, затрубний простір. Це процес, я так розумію, беззупинний? Без. Беззупинний. Тобто постійно на цьому місці хтось має? Так. І так сталося, що 24-го на початку були ви? 26-го числа. Якраз ми знаходились на зміні, коли проходили війська, мимо оператори перезвонять, кажуть, так і так, пішла техніка. У нас як зв'язок постійний. Якщо не працює стаціонар, навіть зараз і рація є, тобто зв'язували з хлопцями. Вони рахують, тоді в нас була така команда, вказівка. Ми рахуємо, передаємо далі інформацію, служби безпеки, всі в цьому. І так все було. Ну, як такого страху, то не було. Ми навіть, я б сказав, навіть і не задумувалися над тим. Просто виконували свої посадові обов'язки, так сказати, і все. Виконували свою роботу. І не на один день вона, ну, робота не припинялася? Ні. У нас якось, ну, на місцевості підтримуються зв'язки всі. І з людьми, ті, що на місцевості, ми вже знали, що вони підходять до об'єктів, до наших. І відслідковували їх ще раніше, поки вони були до об'єктів. Ми знали їх чисельність, усе фактично ми вже знали. І я ж кажу, і повідомляли далі по своїх інстанціях те, що ми знали. На співробітник стояв, курив, а вони біля нього зупинились. Дай закурити, а він такий докурив, кинув, потушив. Не курю, каже. Ну, тоді вони як заїжджали, тобто вони в ціль була... транзитом Київ, і місцевих вони не трогали. Заблукали вони. Таке впечатлення, що, що дійсно блукали. Зміна. Дзвінок, обідня година, дзвонить жінка. Держіться, в вашу сторону їде колона танків. Позвонила жінка. Дзвонять другі там працівники, кажуть, так і так, помітили через села, які йдуть до нашої роботи, їде колона танків. Десь їдуть у вашу сторону, може в вашу, може десь в лісі, але їдуть у вашу сторону. Готовтеся. Обзвонили ми керівництво, обзвонили ми всіх, що нам робити. Ну, наблюдайте, держіться. Ми на об'єкті заховалися як могли, стали на таке у нас там місцевість, де вроді би нас не видно, і можна спостерігати за прохідною, за дорогою, яка йде мимо нашої роботи. Почали чути гул танка, танків. І оце чуємо, гул йде 10 хвилин, 20, 30, 40. Він довго це наростає, вже ждемо, вже де ж вони є. І показується за прохідною, показує перший танк. Сівий, здоровий танк. Він газ скинув, проїхав. Другий, третій, четвертий. І так ото 36-37 танків. Перша частина колони – це близько 36-37 танків. Це 17-30-35. І друга колона – це десь до 100 одиниць техніки. 22 година, вже темно було, то там техніка Урали, БМП, БТРи, танки, все їхнє снабження, там колона була змішана. Проїхали вони, дзвонимо, проїхала колона танків, стільки-то штук, стільки-то одиниць, поїхали. Куди? До містка. Місток старенький, дерев'яний, кажуть, не можуть вони там проїхати. 40 тонн в танки, каже, вони не проїдуть. Вони повинні зупинитися, вони просто там не проїдуть. Таке не може бути. Ну, кажу, проїхали, немає, назад не верталися. Коли ми вечором ходили на місток, коли нас попросили подивитися, чи місток чи цілий, чи ні. Ми прийшли в місток, проходимо оце ж місток, і на тому краю, що він? Він просто не вворачувався в поворот, він зачепив от той заборчик,
чуть-чуть зачепив заборчик і березу. Да, їхав по мосту і провалився. Він просто взяв правіше. Ось так і впав. Коли падав, оце ось тут він лежав. Оце. Взяв правіше, перевернувся і лежав він гусеницями догори. Да, і постійно, як ми ото проходимо, що там кацапи, не холодно вам? Вода ж то, в принципі, не гаряча. Оце то їхали освободителі, освобождати нас. Освобождати і самі себе освободили. Весь екіпаж на місці. І на третю добу вони пішли із цього села, обійшли річку і вертаються також в ліс біля нашого об'єкта і остаються ночувати. Біля об'єкта? Так. Да. І нас ніхто не міняє. Ми три доби були на роботі. Але на об'єкт вони не зайшли? На об'єкт вони не заходили. Один раз зупиняється танк перед прохідною, включає фароіскатель і по об'єкту проводить лучом, оце повністю об'єкт проводить лучом. Ми попригиналися, він оцей об'єкт лучом провів і поїхав. І більше вони нас не обращав ніякого внимання. А далі ми заступили після Саші. Ми залишались тут на протязі 10 діб. Не було вже можливості в нас виїхати. Все щуть, що вони тут рядом, то якось потрібно ж ночі теж дежурити, а вдруг полізуть сюди, щоб хоч знати. Оце ж ось штани, то тут були ще світлоотражаючі полоси, то ми пообривали, бо щоб як подивилися, як фонариком насвітили, то нас видно хто зна куди, дуже далеко. То ми всі пообривали, куфайки повиворачували, ну там уже не рвали, а повиворачували, щоб не видно було. Поки ми то знаходились, дежурили так само ж на об'єкт, дивились, слухали. А ми стоїмо, слухаємо, кажу, хлопці, та такий, блін, бензопили гудять. Вони кажуть, та хто ж буде лісоповалом тут займатися в такий час? Та кажу, да точно бензопили. Тоді ж вияснилось вже через время, що то вони там окапувались, блін, дажі собі строїли, там ціле містечко собі соорудили. Ну і тоді поступила команда нам евакуюватись. Нам дали 10 хвилин. Ми марш-бросок зробили такий, з моїм весом, звісно, тяжковато, ну у страха глаза великі, біжиш. Поки не потрібно да, тут ходити, то що все може бути заміновано, не факт, що заміновано, може бути і заміновано. І що, як воно бути розвідником? Спочатку працювати з газом? То тоді не думаєш. Тоді ми не думали. Тоді якось не замислювалося. Просто робили і все. Просто якось на одному диханні. Воно тоді пройшло якось на одному диханні і все. Просто да, переживаєш, але робота. І тоді дуже багато було дзвінків. Почали їх вибивати. Вони, мабуть, вже зірвалися, почали пулемети там по селу стріляти. Непонятно, що вони цим хотіли. Десь вони виїхали з села, зупинились за селом і там їх і розбили. Там їм, слава Богу, удобряють землю. І виходить, початку, за цей період в навколишніх селах був газ? Був газ, і город ми, і села все забезпечували газом, підтримували. Да. Як воно в автоматичному режимі все витримало, тому що дуже часто кажу, що то перемерзає. Ну, свої є нюанси, які дуже часто за час дежурства відбувається. Це частенько, що то може наоборот набити чи впасти тиск. То переходиш на ручний режим, допомагаєш. А тут іменно об'єкт теж нам сам допомагав. Газ із свердловини, сирий газ, поступає на установку підготовки газу і виділення конденсату, де проходить очистку від рідини, від пластової води, конденсату. І потім поступає на вхід компресора, де стискається
до потрібного тиску. І вже йде і потім до споживача. А наскільки потужності завантажені? На даний час на 20%. Тобто суттєво можна збільшувати? Можна. Плани на найближче майбутнє – підтримати видобуток вуглеводнів на тому стані, які були до воєнного періоду. І плюс до того, в нас на об'єкті зараз, об'єкт, ви бачите, по своїй площі досить таки великий, десь 15 гектарів землі займається все обладнання, яке розташовано. І на даний час додатково строїться азотна компресорна станція, яка буде введена в кінці цього року, яка дозволить нам наростити видобуток газу, газового конденсату, пропану, рідких вуглеводнів. Ми забезпечуємо села, які знаходяться поруч, теплом, уютом і, скажімо, харчуванням. Більшість людей, які працюють тут на об'єкті, вони проживають в цих селах. І вони прекрасно спілкуються з громадянами, які проживають. І люди знають, і впевнені в нас на 100%, що вони будуть з газом. Це беззаперечно. Наша школа найбільша в громаді. Із 5 закладів освіти ми є опорним закладом. У нас відбувається підвезення із сусіднього села, з Бубрика, бо там закрили школу. З того села підвозиться 20 учнів, і на сьогоднішній день в нашій школі налічується 240 дітей. Заклад був на газу до 2015 року. А з 2015 року були встановлені два котли, і так ми працюємо тепер. Твердопаливну котельню маємо. Дуже добре зарекомендували. Потужність нормальна, достатня для опалення. А скільки їх людей обслуговує? Обслуговує 4. У опалювальний період 4 кочегари позмінно працюють. Готуємось до нового опалювального періоду. Вимито, пофарбовано. То вугілля – це все, яке потрібно вже? Да, так, да. На опалювальний період, так. Да. Спасибі від його освіти, кажу. Все вчасно привезене, заготовлено. Лежить, чекає тепер полювального самого сезону. Так. Тут все простіше. Набагато. Менші котли, два газові котли. Тут так. Не працює. Газова котельня ми не використовуємо. Взагалі. Взагалі. 5 років, 7 років ми не використовуємо. Не використовується. Ні. Вона як запасний. Запасний варіант. Майже в усіх закладах освіти у нас встановлені твердопаливні котли. І дрова ми почали закупляти ще з весни. Зараз на 90% вже заклади освіти забезпечені дровами. Буквально до кінця цього місяця ми проведемо моніторинг і потребу, яка ще буде необхідна до кінця опалювального періоду, сплануємо і закупимо. По вугіллю я можу сказати, що ми вже закупили вугілля на школи, на садочки на 100%. Ви самі розумієте, газ дешевше. Але ми зараз ми проживаємо на території, де дуже багато лісу, забезпечує нас дровами наше лісове господарство. Люди ходять, записуються, їх заносять в електронну базу даних, і вже на наступний день можна виписувати дрова і трактором вивозимо. У нас в основному йде хвойний ліс, то вибирають хвою. Але ж є невеликі рубки і інших порід, то забирають все. В даному році дров'яної деревини не залишається взагалі. Тобто попит є, і він постійний. Він іде, іде, іде. А чому? В принципі, район такий газифікований, тут газ видобувається, і начебто проблем не мало бути. Ну, менталітет нашого народу – запастися, щоб воно було, і не перейматися. Тому що ходять різні слухи, і все може бути.
Це ще спички такі. О. Десь 122-й, да? 2010-й дров ніхто не завторив. Ніхто не брав дров? Повно в лісі їх. Лісники возьмі, дрова возьмі, нікому не нужні. Газ. Він з копійки стоїв, ми не знали. І тоді була одна віч, закон вже в нас. Ну, який закон? Не випалив, значить, тебе штрахує. Угу. Скільки току був. Понятно, да? Так. І двері, вікна відкриті. Палили це, так, що... Це страшний суд, жорко в хаті. Тут, тому ж не випалиш конець. По що чекав, то скільки це нужно, це того не випалювати. Якщо сильна зима, да? Мені 600 кубів воду ніхто не дасть, в мене грошей не хватить пенсії за це діло, да? То я підтоплю дровами. А щоб батар не порупалась, на хвітілью робиться. У мене направо кімната, навіть посеред коридор, і я одну половину, де мені спати. Там небагато. А як тепло, я ж не дровами не топлю. Ну і тут у вас в селі теж почали дрова рубати так? Так. Це більше в цьому году, що заготовлюється. Я практично в прошлому году заготовлювався, позапрошу, в мене цього не було. А війна все ж. Ну, ніхто ж не знає, не заготовиш дрова, якщо по завдарять ракети, там все конець, газу нету. І що будеш робити? Цей опалювальний сезон буде дуже цікавим, адже наразі українські газовидобувні компанії видобувають газу більше, ніж Україна транспортує російського газу на територію Європейського Союзу. Наразі саме видобувні компанії є основним ключем для заповнення газосховищ та успішного проходження опалювального сезону. Якщо казати мовою цифр, то більше ніж 70% газу, який закачується в підземні газосховища, це газ, який видобувається державними компаніями. Поточні цифри дозволяють нам зробити позитивні висновки про те, що Україна зможе успішно пройти опалювальний сезон. Водночас цей сезон буде самим складним за всю історію української незалежності. Ми можемо називати ці цифри чи ні? Дивіться, в нас заборонено зараз там рішення міністерства, НКРЕКУ, там різні органи, РНБО, всі вони заборонили. Найбільші українські родовища знаходяться саме на сході України. Це Полтавщина та Харківщина. І компанії наразі продовжують видобувати газ там, де це є технічно можливо. Водночас ми бачимо гарні новини з фронту, коли Збройні Сили України змогли звільнити абсолютно більшість території Харківської області, що є позитивом, адже це дозволить, зокрема, ряду компаній відновити видобуток там, де це було зупинено через активну фазу воєнних дій. Водночас всі мають для себе розуміти, що агресор робить все для того, щоб Україна замерзла зимою, і технічно вони можуть робити так, щоб вдаряти по об'єктам критичної інфраструктури і знижувати показники видобутку. Урядом було заявлено про необхідність накопичення 19 мільярдів метрів кубічних газу у підземних газосховищах. Водночас, за нашими підрахунками, з урахуванням зниження попиту на природний газ як з боку населення, так і з боку промисловості, адже агресор активно знищує промисловість, зокрема на сході України, ми розуміємо, що навіть нижчі цифри будемо достатні для того, щоб успішно пройти опалювальний сезон. І за нашими підрахунками, газу вистачить всім, як населенням, так теплокомуненерго, так і підприємствам, які наразі працюють на території України.